Придумали нам станочок, який реально заточує сверла як з магазина. І він дійсно заточує якісно, не просто так, а дійсно якісно. Дивіться, отакий станок від 3 до 16 мм він заточує сверла. Там внутрі камінець стоїть посилений з підшипничком, регулюється все. Дуже якісний станок з двигуном. Замовляй 068 224 68 64. Ніколи не пожалкую. Дивіться, як якісно він заточує сверло. Ви просто вставляєте туди сверло, провертаєте трошки і сверло вже заточене. Дивіться, як якісно. Замовляйте.